Доброго дня. Що побачили та про що дізналися журналісти телевізійних новин Миколаївщини, розкажемо у черговому випуску новин. Програму веде Тетяна Філіпова. Депутата Миколаївської обласної ради Федора Барну призначили виконуючим обов'язки генерального директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Наші кореспонденти готують матеріал на цю тему. Подробиці ви дізнаєтесь з наших наступних випусків. До подій на сході країни. Протягом минулої доби ворог 50 разів обстріляв позиції Збройних сил України. При цьому російсько-окупаційні війська продовжують застосовувати озброєння, заборонене Мінськими угодами. В результаті обстрілів один український військовослужбовець отримав поранення, ще одного травмовано. Обстріляні захисники шахти Бутівка, Невельського та Новотроїцького. Крім цього, під вогонь зі 120-мм мінометів потрапили наші позиції поблизу Миколаївки. А 82-мм міномети та гранатомети противник застосував в районі Пісків та Водяного. Також з гранатометів противник відкривав вогонь по оборонцях Талаківки, Гнутового, Богданівки та Авдіївки. З озброєння бойової машини піхоти – наші укріплення під Богданівкою. Сьогодні вранці мешканці Варварівки були стривожені шумом та пострілами. Одну з вулиць було перекрито. У головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області нам повідомили, що там проходять планові навчання правоохоронців. Обстановка контролюється. До наступних тем випуску. Секрети успіху від професіоналів та ярмарка вакансій. В обласному центрі відбувся фестиваль «Вір у себе». Організував захід обласний центр зайнятості за підтримки облдержадміністрації та міської ради. Сюжет Наталі Забазнової. Олександр Абраменко, олімпійський чемпіон 2018 року, обрав для себе шлях спортсмена ще у 10-річному віці. Каже, за цей час було чимало труднощів, травми та відсутність фінансування, але Олександр витримав, тож взяв участь у фестивалі, аби поділитися з молоддю секретами успіху. В першу чергу треба займатися іменно любимим. У першу чергу треба займатися улюбленою справою, тому що у справі, яка тобі не подобається, неможливо досягнути успіху. Це в принципі неможливо, бо справа не улюблена. А якщо справа улюблена, то і мотивацію ти сам знайдеш, і руки в тебе не будуть опускатися, навіть коли нічого не виходитиме. Все одно ти будеш знати, для чого ти це робиш. Завітали на фестиваль випускники миколаївських шкіл та вишів. Серед них Крістіан. Каже, прийшов особисто поспілкуватися з тими, хто вже досяг успіху. Щось нове для себе дізнатися, подивитися. Може, у якусь секцію записатися чи кудись піти таки. Знайти, можливо, у майбутньому для себе перспективну роботу і далі на ній працювати. Цього року обласний центр зайнятості зробив акцент на працевлаштування молоді. За мету поставили мотивувати молодих спеціалістів працювати саме в Україні. Сьогодні підприємства потребують саме молодих людей, які сьогодні активні, які сьогодні все ж таки вбачають своє майбутнє тут у нас на Україні, які планують своє життя на Україні, які бажають працювати, які бажають сьогодні вкладати своє знання, свою енергію, свої сили саме на розвиток нашої України, нашої держави. У ярмарку взяли участь понад 20 підприємств та 2 навчальних заклади. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжуємо випуск. У Миколаєві тривають заходи вшанування пам'яті народного художника України Андрія Антонюка. Рідні, друзі та шанувальники митця влаштували у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького творчий вечір-портрет «Радощі й беду беру як долю». Сюжет Світлани Клюсової. 2018-й у Миколаєві оголошено роком пам'яті народного художника України Андрія Антонюка. Митець пішов в життя 5 років тому. На вечері портретів вона отримала теплих спогадів, вірші, авторська музика. Син художника Данило Антонюк розповідає, коли бачить роботи батька, повертається у дитинство. Де ти її не зустрічаєш, цю роботу, будь-то на виставці? Де ти її не зустрічаєш, цю роботу, чи то на виставці, чи десь несподівано в якомусь новому приміщенні або житлі, де раптом виявляється робота Антонюка, напевно, це відразу працює як спогад про дитинство. Плюс це як духовне підживлення того ж богопілля. На заході представили 8 картин з майстерні Андрія Даниловича. Кожна яскрава за вибором фарб та містична за змістом. Як-то він один раз розказував, що бачив возле
Мігії возле. Якось він одного разу розповідав, що бачив біля Мігії ближче до Богопілля величезні колеса на небі, що світяться. Пізніше він багато ще розмовляв з уфологами стосовно цього. Якраз днями, коли відкривали пам'ятну дошку, я розмовляв з уфологом, який давно знайомий з батьком. Він з цього приводу теж говорив, що треба досліджувати творчість Антонюка, на рахунок якоїсь, може вже не сказати містики, а скоріше якоїсь квантової фізики. Не сказать мистических, а скорее это какой-то квантовой физики. Інна Береза – давня поціновувачка творчості Андрія Антонюка. Відвідувала чи не кожну виставку. Жінка за освітою філолог. Каже, давно помітила, що тематика картин художника тісно переплітається з творчістю його друзів-поетів Дмитра Кременя та Миколи Вінграновського. Антонюк їх мав за людей, з якими можна поділитися тими думками, як художник з художником. У Андрія Антонюка декілька картин є, де він відтворив образи і Вінграновського, і свого, значить, товариша Миколаївського, Дмитра Кременя. Через те мені, як філологу, дуже цікаво це. Музикант Олександр Сичов був особисто знайомий з митцем. Тому, каже, не прийти на зустріч не міг. Зізнається, роботи художника надихають та дарують душевний спокій. Мені дуже подобаються духовні, більш такі музичні картини його, де оспівується жінка, де оспівується наша українська така врода, де може бути музичність така, знаєте, в живописі. А це є у Антонюка. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському музеї суднобудування та флоту нагородили переможців всеукраїнського фотоконкурсу «Вітрила України». Там же відкрилася виставка світлин під тією ж назвою. Фото роздивлялася Валентина Гурова. Участь в конкурсі брали фотографи-аматори з Миколаєва, Одеси, Дніпра та Києва. Серед переможців другий рік поспіль Дмитро Удовицький. Чоловік каже, фотоапарат завжди з ним, адже світлини – це захоплення. А працює він за фахом – інженером. Розумієте, для фотографа важливо там ці конкурси, перемоги, це повищає їх статус, а для мене це ж просто приємно спілкуватися з друзями. Я люблю те, що я фотографую. Мені це дуже-дуже подобається. Може, тому такі світлини виходять, і що людям подобається теж. В Миколаєві відомі також світлини Дмитра на військову тематику. Чоловік каже, це важливо для нього. Звичайно, як почалася війна, це ж був наш обов'язок армії допомагати. Тож ми були поруч з армією, і якщо армія поруч, то треба армію фотографувати і людям розповідати про армію. Це важливо, я вважаю. На відкриття фотовиставки прийшов 13-річний Михайло. Хлопчик займається вітрильним спортом, та саме він став героєм однієї з фотокарток. Я переплутав себе не з собою, з іншою людиною. Думав, це не я. Так, прикольна фотографія, чому ні? Я вважаю це добре, тому що люди можуть більше дізнатися про вітрильний спорт. Це буде залучати нових людей в наш спорт. Популярно, цікаво, красиво. Від миколаївських учасників на конкурс надійшло близько 30 робіт. На виставці ж представлені світлини всіх цьогорічних переможців та лауреатів. А місцеві яхтсмени завжди вітають бажання фотографів знімати змагання. Ми їх запрошуємо на всі змагання, які є в Миколаєві. У нас багато всеукраїнських змагань, дуже багато обласних змагань. Приходьте, фотографуйте, дивіться. Третій рік поспіль виставку в Миколаєві організовують символічно саме в музеї суднобудування та флоту. В цій виставці відрадно, що приймають участь наші миколаївські фотохудожники, які закохані у море і в парус. Яхтений спорт історично розвивався в Миколаєві ще з 19 століття, за часів Михайла Петровича Лазарєва. І нам дуже радісно, що конкурсні роботи всеукраїнського конкурсу яхтової фотографії у Миколаєві демонструються саме в нашому музеї. Виставка «Вітрила України» триватиме в музеї суднобудування та флоту до кінця травня. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Інформація, зібрана нашими кореспондентами на цю годину, вичерпана. Наступний випуск новин почнеться о 17-й годині. Його проведе Ольга Бережна. На все добре.